Всім привіт! Мене звати Анастасія Константинова, я із міста Запоріжжя. Минулого року ми всією родиною переїхали до Німеччини, у місто Людвігсбург. Анастасія Константинова з міста Запоріжжя. Зараз живе у Німеччині, місто Людвігсбург. В Україні працювала у департаменті реєстраційних послуг. В Німеччині тимчасово не працює. В Україні Анастасія жила звичайним щасливим життям. В неї була родина, дитина, робота, квартира, машина, дача, собака. Тобто все, що потрібно, і навіть більше. Вона ніколи не планувала переїжджати з рідного міста. Не мріяла жити у Європі, але війна усе вирішила за неї. У Запоріжжі ми жили у небезпечному місці, тому що біля нашого будинку вже тричі прилітав снаряд і тричі ми вставляли вікна і двері. Та останнього разу ракета поцілила у сусідній будинок і там загинули наші знайомі, батьки моїх однокласників та сусіди, з якими ми прожили все життя. І ось так, схопивши одну валізу на усіх, Анастасія зі своєю родиною неочікувано та вимушено опинилася за 2500 кілометрів від рідного дому у невеличкому місті Людвігсбург, поруч зі Штутгартом. Німці дуже-дуже співчувають українцям і готові були надати просто все необхідне, щоб нам допомогти. І нас прихистила до себе неймовірна родина – це Андрея та Піт. Ми прожили у них 5 місяців і потім вони допомогли нам орендувати житло. І хоча вже майже рік Анастасія живе у чужих стінах, де жодна річ, окрім синьо-жовтого прапора, не нагадує їй про рідну домівку, вона дуже вдячна Німеччині. Та вважає, їй дуже пощастило, адже її родина може спокійно спати, та їм є куди повертатися кожного дня. Оренда цієї квартири коштує 800 євро на місяць. Це чиста оренда плюс 250 євро комунальні послуги. Наразі, коли ми перебуваємо на пособі, все це за нас оплачує Німеччина. Це кімната дитини, вона така велика, світла. Хочу звернути вашу увагу, у всьому цьому будинку немає ніде батарей, тому ми обігріваємось ось такими батареями. Нема батарей, зігріємось кондиціонером, подумали зараз деякі українці. Але в Німеччині ще треба постаратися, аби знайти кондиціонер. Всі домівки без кондиціонерів. А це наша кухня, світла, простора, ось такі великі вікна, які виходять на двір та на балкон. Дуже зручні поверхні, тут є все необхідне, дуже подобається. А це наша вітальня. Це батарея, якою ми опалюємо цю кімнату. Тут також такі великі вікна. Знайти житло у Німеччині зараз нелегко. Не тільки вимушеним переселенцям, але й місцевим. І ось коли після тривалих пошуків українці нарешті винаймають квартиру, на них чекає велике здивування – пусті стіни. Так було і з нашою героїнею. Але завдяки німцям, як бачите, їхня квартира виглядає цілком придатною до життя. Багато хто обставляє свою квартиру завдяки шпермюлю. Це коли німці виставляють на вулиці непотрібну техніку, меблі. Це може бути що завгодно. Тому що їм вивезти це з будинку коштує набагато дорожче. Декілька разів на місяць німці можуть виставляти свої непотрібні речі. Це називається шпермюль. Можна знайти самокати, велосипеди, дивани та багато всього. Можливо, саме зараз хтось виїжджав з своєї квартири і повертав її власникам і вивіз усе своє, ну, не все, але своє майно. Із цікавого, що помітила наша героїня у Німеччині, місцеві дуже полюбляють приходити на ось такі блошинні ринки. Та що там, українці теж таке полюбили. Адже тут можна купити абсолютно усе. І не тільки купити, а ще й продати. На таких блошинних ринках загалом дуже багато людей продають, купують. І тут дуже дійсно багато крутих речей. А ще ось на таких ринках можна знайти українську літературу. Що ще тут цікаво, це те, що можна торгуватися, тому що немає якоїсь конкретної ціни.
Вихідні для українців та німців – це два різні світи. Як ми відпочиваємо у неділю в Україні? Гуляємо, відпочиваємо, влаштовуємо прибирання або прання, ходимо по магазинах на закупи, іноді в якийсь ресторан чи торгово-розважальний центр. Ми, українці, робили б це і в Німеччині, але не можна. Нічого не працює. І ви працювати теж не можете. Ще у Німеччині у неділю все зачинено. І навіть на вулиці ви рідко коли зустрінете людей. Ще тут є таке правило, що ви не можете дома прасувати, прибирати та якось голосно себе поводити, тому що німці дуже поважають спокій один одного. І ось навіть ця от локація, вона завжди повна людей, але у неділю тут майже нікого немає, і це, якщо чесно, велика рідкість когось навіть зустріти. Ми усі багато чули про пунктуальність німців. Начебто вони ніколи нікуди не спізнюються. І це схоже на правду. Ось Настя звернула увагу, що на зупинках є розклад руху транспорту, де усе розписано до хвилиночки. У Німеччині всі дуже пунктуальні. І на кожній зупинці ви можете побачити ось таке табло, де по хвилині розписано, коли прийде ваш автобус. Якщо ви раптом здивувалися, що у нашому сюжеті майже немає людей, окрім нашої героїні, то це не випадковість і вам не здалося. Що стосується німців, вони дуже непублічні люди. І тут є такі правила, що не можна знімати людей на вулиці або в приміщенні, особливо дітей. І навіть коли ви входите у дитячий садочок, ви не маєте права навіть діставати свій телефон із сумочки. Тому що за це можна зробити собі великий штраф. Безтурботні німецькі жінця. Я до сих пір не можу зрозуміти, як таке може відбуватися в світі, що зараз відбувається в Україні. І дякую Німеччині за те, що я також можу хоч на мить відчути це безтурботне життя.